Вітаю вас! Ефір ETV продовжить програма «СумДБУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Поточний тиждень почався засіданням ректорату СумДБУ імені Макаренка, яке провів ректор університету професор Юрій Ляной. Почав Юрій Олегович з приємного, зачитавши лист виконувача обов'язки голови облдержадміністрації Ірини Купрейчик. Йдеться в ньому про подяку керівництву і працівникам педагогічного університету за сприяння у проведенні в обласному центрі 12 вересня міжнародної Україно-Китайської конференції з розвитку зовнішньої економічної співпраці у сфері надання освітніх послуг та науково-технічного співробітництва за участі представників провінції Шенсі Китайської Народної Республіки. Інша подяка, яку озвучив ректор, лист від Інституту археології Національної академії наук України, у якому керівництво цієї установи висловлює вдячність керівництву і студентам Навчально-наукового інституту історії та філософії за активну участь у роботі Путильської археологічної експедиції. Під час проведення археологічних досліджень студенти-практиканти першого курсу проявили високу фахово-методичну та теоретичну підготовку. Аналізуючи підсумки вступної кампанії 2019 року, ректор СумДПУ імені Макаренка відзначив позитивну динаміку помітного збільшення набору студентів за усіма формами навчання у бакалавраті та магістратурі, практично у всіх структурних підрозділах університету у порівнянні з 2018 роком. Озвучив Юрій Олегович лист до Національного агентства з питань якості вищої освіти, у якому йдеться, що СумДПУ імені Макаренка у 2019-2020 навчальному році має намір акредитувати три освітньо-професійні програми на першому бакалаврському рівні – право, англійська і німецька, а також англійська і французька мова. Плани щодо другого магістерського рівня значно масштабніші – дошкільна освіта, українська мова і література, англійська мова, фізична культура, спеціальна освіта, тифлопедагогіка і сурдопедагогіка, хореографія, музичне мистецтво, право, соціальна робота, публічне управління та адміністрування. Нагадав Юрій Олегович колегам про те, що вже зовсім скоро, 6 жовтня, виповнюється 20 років відтоді, як Сумський державний педагогічний підвищив свій статус з інститутського до університетського рівня, у чому величезна заслуга як тодішнього ректора, кандидата технічних наук, заслуженого працівника освіти Володимира Іванія, так і всього колективу закладу вищої освіти, який незабаром відзначить 95-ту річницю своєї історії. А наступного понеділка, 30 вересня, своє друге у поточному навчальному році планове засідання проведе вчена рада СумДПУ імені Макаренка. Днями начальник університетського центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яна Леоненко була відзначена унікальною для Сумського педагогічного університету нагородою – почесною грамотою Центральної виборчої комісії. Впродовж кількох років Яна Вікторівна, як член приймальної комісії, вельми активно здійснює керівництво вступною кампанією в СумДПУ імені Макаренка, на початку поточного року очоливши створений в університеті Центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання. Специфіка цієї роботи багато в чому збігається з тим, чим їй навесні поточного року довелося займатися на відповідальній посаді під час президентських виборів. До 2019 року я в виборах приймала участь виключно як суб'єкт виборчого процесу, це виборець. Просто ходила на голосування і віддавала свій голос за того чи іншого кандидата на різних виборах. У 2019 році мені довелося стати членом окружної виборчої комісії на чергових виборах президента 31 березня 2019 року як члену виборчої комісії територіального виборчого округу номер 157. В повторному голосуванні мені довелося стати головою окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 157. Хочу сказати, що виборчий процес – це досить складний процес, це знання законів відповідних, це знання прав, тому на цій посаді
Я виконувала свої обов'язки відповідно до закону України про вибори президента України в територіальному виборчому окрузі номер 157. Хочу сказати, що термін, який було відведено на повторне голосування чергових виборів президента України, був досить короткий. Терміни були встановлені і досить було багато роботи, постійні засідання, постійно винесення якихось постанов відповідних до календарного плану. Було досить складно, але ми всі впоралися. В цьому процесі, в організації цих виборів, були загрози не створити дільничні виборчі комісії у зв'язку з тим, що недостатньо було кількості членів дільничних виборчих комісій, які подавали суб'єкти подання. Але ми справилися з цим завданням, підібравши відповідні кандидатури та подавши подання від окружної виборчої комісії. Хочу сказати, що за цю сумлінну роботу, велику роботу, цікаву роботу було відзначено почесною грамотою Центральної виборчої комісії. Хочу сказати, що не останню справу зіграло те, що я здобула освіту в нашому Сумському державному педагогічному університеті, бо це робота з колективом, це робота з людьми, з якими доводиться спілкуватися, з якими доводиться вирішувати дуже складні питання, знаходити консенсус, знаходити відповідні рішення, які не суперечать законодавству, які повинні бути правильними, виваженими. Тому я надзвичайно вдячна, що я можу це зробити. Виборчий процес завершився. Наразі в мене робота в Сумському державному педагогічному університеті, в якому я безпосередньо працюю, як начальник центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання. Днями студенти спеціальності «Право» Навчально-наукового інституту історії та філософії у межах проведення традиційного міжнародно-науково-практичного форуму «Україна майбутнього перспективи інтеграції та інноваційного розвитку», який відбувся в Бердянську, взяли участь у низці наукових заходів. Йдеться про третю міжнародну науково-практичну конференцію, науково-практичний круглий стіл, міжнародно-правова охорона морського середовища, всеукраїнський студентський квест, а також руханку до Міжнародного дня студентського спорту, який визначався 20 вересня. Кафедра права та методики викладання правознавства висловлює подяку завідувачу кафедри бізнес-економіки та адміністрування, доктору економічних наук професору Ользі Кудріній та завідувачу кафедри інформатики цього ж фізико-математичного факультету, доктору педагогічних наук професору Олені Семеніхіній за високий рівень організації форуму, оптимально ефективний та доцільний формат його проведення. Щойно завершився другий етап вступної кампанії 2019 року, а на порядку денному фахівців Сумського педагогічного вже початок роботи з потенційними абітурієнтами 2020 року. Про підготовчі курси, які починають роботу 1 жовтня, фахівець Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Анастасія Яковенко. З 1 жовтня на базі університету функціонуватимуть підготовчі курси. Тож, запрошуємо для навчання на підготовчих курсів школярів старших класів, учнів коледжів, професійно-технічних училищ та випускників минулих років, які бажають продовжити навчання та здобути вищу освіту. На підготовчих курсах вони матимуть можливість отримати ґрунтовну підготовку до виконання тестових завдань з усіх конкурсних предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Методичне та програмне забезпечення роботи підготовчих курсів дозволяє оптимально синхронізувати два взаємопов'язаних процеси – поглиблену підготовку слухачів до зовнішнього незалежного оцінювання та приведення рівня знань з фундаментальних дисциплін до вимог університетської програми. Для абітурієнтів пропонуються дві форми навчання за вибором.
вечірня з понеділка по п'ятницю, 16-ї години, відповідно до розкладу занять та кількості обраних предметів, та заочна форма або ж курси вихідного дня кожної суботи з 9:30 до 17-ї години. Відмінність курсів саме нашого закладу вищої освіти полягає у тому, що всі викладачі мають, наголошую, педагогічну освіту, володіють новітніми методиками викладання навчальних предметів та мають реальний досвід підготовки за програмами зовнішнього незалежного оцінювання. Також важливим є те, що вони є екзаменаторами Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, тобто є безпосередньо задіяними у процес перевірки робіт зовнішнього незалежного оцінювання, основної та додаткових сесій. Протягом навчання слухачі підготовчих курсів матимуть можливість пройти тренувальне тестування. Також за результатами підсумкової атестації слухачі курсів природничо-математичного циклу матимуть можливість отримати додаткові бали при вступі за спеціальностями природничо-географічного та фізико-математичного напрямків. Ми прагнемо створити для слухачів курсів дійсно комфортну атмосферу та адаптувати їх до подальшого навчання в закладах вищої освіти. Тому заходи та свята є також невід'ємною частиною навчального процесу. Для того, щоб зареєструватись на підготовчі курси, необхідно звернутися безпосередньо до Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання, або ж скористатись формою онлайн-реєстрації, яку можна знайти на офіційному сайті нашого університету. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи випускників Сумського педагогічного на спортивних аренах. Казахська столиця Нур-Султан прийняла чемпіонат світу з вільної боротьби. Чинний чемпіон України, випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету Дмитро Ткаченко, який змагався у вазі 79 кілограмів, у кваліфікації впевнено здолав спротив поляка Анджея Сокальські 7-2, у 1/8 фіналу поступився 0-7 майбутньому срібному призеру азербайджанцю Жабраїлу Гасанову, а у втішній сутичці програв 1-5 казаху Галімжану Усербаєву. Одразу по завершенні чемпіонату світу з боротьби на тій же Барис-арені у Нур-Султані відбувся чемпіонат світу з греплінгу. У категорії 53 кілограми жіночого розділу «Ноу-гі» без кімоно випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету сумчанка Світлана Скрипник на шляху до фіналу впевнено здолала спротив суперниць з Киргизстану і Казахстану, а у фіналі суперничала з американкою Лайзою Мішель Еванс. Вже на 50-й секунді сутички американка після невдалої атаки опинилася на килимі під Світланою, яка, утримуючи суперницю, заробляла залікові бали. У підсумку 10-2 на користь Скрипник, яка і стала чемпіонкою світу. На жаль, переможного дубля у розділі «Гі» цієї ж вагової категорії сумчанці зробити не вдалося. Фінали відбулися у один день, і у другому вирішальному поєдинку вона поступилася Анні Мітковській з Польщі. У ще одного випускника Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка Дмитра Баранова на казахському чемпіонаті світу срібло у розділі «Гі» і бронза у розділі «Ноу-гі» категорії 62 кілограми. Двоє сумчан, теж як і Скрипник з Барановим, випускники Інституту фізкультури педуніверситету, підопічні заслуженого тренера України Сергія Чередніченка, минулої суботи відзначилися перемогами на Київському міжнародному турнірі зі змішаних єдиноборств WWFC. Сергій Гузів у вазі 84 кілограми роздільним рішенням суддів двічі по 48-47 на користь сумчанина і 48-47 на користь його суперника переміг поляка Гжегоша Шилу. А Кирило Горобець у вазі 70 кілограмів задушливим прийомом у третьому раунді змусив капітулювати киргиза Ріната Саякбаєва. Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!